Умань як історично-культурний центр України відомий в світі своїм мальовничим Софіївським парком та визначною єврейською пам'яткою – могилою цадика Рабі Нахмана. Проте місто має багато більше історичних пам'яток та пам'ятних місць, про які ми хочемо розповісти в нашій програмі «Вулиці рідного міста». Це програма про стародавні церкви та костели, підземні катакомби та пам'ятники, про вулиці та розміщені на них архітектурні споруди та новобудови. Ми хочемо донести до наших нащадків історію забудови Умані від давнини і до сьогодення. Однією з центральних вулиць нашого міста є вулиця Небесної Сотні. І водночас вона є своєрідним історико-меморіальним центром. До 1917 році на цій вулиці знаходились головні царські установи. Тут була міська дума з її управлінням, окружний суд знаходився на цій вулиці, також знаходилась поліцейська дільниця і пожежна частина, значна кількість готелів, комерційних банків, двокласні, пізніше чотирикласні училища, чоловіче і жіноче, а також значна кількість магазинів та різних крамниць. До 1922 року вулиця називалася Миколаївська. На п'яту річницю жовтневого перевороту вулицю назвали Радянською. Але мало хто знає, що свого часу незначна частина вулиці називалася Хрещатиком. І вона починалася від площі Соборності і до вулиці Садової. Надія Віталіївна Суровця, відома письменниця, політична та громадська діячка, згадувала. В свята у суботу увечері і в неділю населення виходило на прогулянку на Хрещатик, ходили від ріжка Софіївської до наступного вгорі і знову поверталися на старе місце. Була штовханина, але статична. Розмова була переважно єврейська. В неділю склад мінявся. Товклися вже переважно православні з передмість і нещадно лускали зернята. На тому місці, де зараз зводиться восьмиповерхова споруда, яка називається «Перлина Умані», у 80-х роках 19 століття стояли два двоповерхових будинки. У тому будинку, який знаходився ближче до площі, і в ньому було напівпідвальне приміщення, знаходилася пекарня булочна Склянського. В радянські часи 48-го року тут знаходився книжковий магазин. Будинку, який стояв поруч, була магазин «Хірургія», а також «Кривецька майстерня». У 1968 році для того, щоб розширити центральну площу і наслідок аварійного стану будинків, дані споруди було розібрано. В той же час було розібрано і триповерхову споруду, яка стояла поряд. Якраз на цьому місці і стоїть оцей восьмиповерховий будинок. Цей власником цього будинку був пан Лерман. У 1912 році в цьому будинку знаходився редакція і контора газети «Провінційний голос». З 1 квітня 1914 року газета стала називатися «Голос Умані». Взагалі це був прибутковий будинок, у якому ці поверхи віддавалися в найм. У цьому будинку знаходилася значна кількість різноманітних магазинів. Після того, як ці будинки розібрали, у 1971 році на їхньому місці було побудовано кафе «Ласунку», в якому був великий вибір м'ясних, а також виробів із тістечка. У 2002 році виникла пожежа, внаслідок чого «Ласунка» згоріла, і тільки через 5 років, у 2007 році, розпочалося будівництво «Перлини Умані». Вулиця Небесної Сотні, 13-15. Власником цього будинку була жінка Цірля Пінхасівна Дітлович. До речі, це той будинок, в якому вперше по приїзду в наше місто у 1903 році оселилася родина Надії Віталіївни Суровцової. Це був прибутковий будинок, значна частина яких віддавалась під крамниці, магазини. На третьому і другому поверхах здавалися квартири в оренду. І на тому місці зараз, де знаходиться кафе «Централь», на початку 20-го століття знаходився магазин книжковий Лейби Озеровича Шапіро. До речі, його магазин в нашому місті ще з'явився у 1881 році. В радянські часи на цьому місці з 50-х-80-х роках був магазин, який називався «Військова книга». Поряд же є двері, там з магазином Шапіро був мануфактурний магазин. В радянські часи там із 54-го року було відкрито кафе-кондитерська, і вже в 90-х роках всі пам'ятають це кафе як «Троянда». Наприкінці радянського часу цей будинок хотіли розібрати і на його місці побудувати Палац піонерів. Але так як змінились політичний устрій, зміна в державному устрої країни, будинок залишився і являється прикрасою архітектурної центральної частини нашого міста.
На розі вулиці Садової і Небесної Сотні знаходиться триповерховий будинок, значна частина яка віддана теперішній Ощадбанк. Свого часу цей будинок був двоповерховим. І забудовив він ще другої половини 19 століття. Цей будинок видно на малюнку Наполеона Орди від 1870 року. На початку 20 століття до цього будинку було прибудовано двоповерхову споруду, значна частина якої знаходилася на вулиці Садової. Це також був прибутковий будинок, і з 1903 року відомо, що власником цього будинку був пан Дорфан. А вже з 1916 року власником цього був будинку пан Займан. В радянські часи у цьому будинку знаходилися різні державні установи, а на другому поверсі знаходилася контора і редакції газети «Колгосна правда». Після Другої світової війни газета «Колгосна правда» стала називатися «Уманська заря», і в цій будівлі знову розмістилася її контора. У 1960 році, десь в період з 6 по 9 серпня, будинок обвалився, в результаті чого контору і редакцію перенесли на вулицю Незалежності 1. А цей будинок було прийнято рішення відбудувати, і тому замість двоповерхового він став триповерховим. Після реставрації будинок було введено в експлуатацію в грудні 1963 року, а в квітні 1964 року було відкрито книжковий магазин. На тому місці, де зараз знаходиться вхід в наш Ощадбанк, було відкрито сільськогосподарський магазин «Сільгоспродукти». Пізніше цей магазин був перейменований в магазин «Урожай». У 2001 році магазин «Урожай» було віддано під Ощадбанк. У той же час було під Ощадбанк віддано і магазин «Квіти», який знаходився у цьому будинку. Напроти, через дорогу, знаходиться триповерхова будівля, яка була збудована в період з 1954 по 1956 рік для учнів кооперативного техніку як гуртожиток. На початку 20 століття на цьому місці стояв двоповерховий будинок, власником якого був пан Конофайський. Це був прибутковий будинок, в якому також знаходилася значна кількість магазинів та крамничок. І на першому поверсі знаходилася крамничка Губанова. Про цю крамничку в своїх спогадах згадує Надія Віталіївна Суровцова. Там продавалися музичні інструменти, дитячі забавки та лубочна література, розмальовані книжечки найгарнішого гатунку щодо виконання та змісту. Крамниця користувалася попитом жителів навколишніх сіл та передмість міста. Бо до інших крамниць ходили тільки службовці, пани та невеличка кількість інтелігенції. Поруч крамниці містилася майстерня єврея-палітурника. У Губанова продавалися дешеві і дуже популярні тоді забави – коні на дощечках з колесами. Коні були з пап'ємаше, розмальовані сірими та чорними яблуками. Хвіст був з мочалки. Коштували вони 10, 5 і 3 копійки. До Другої світової війни тут знаходилась тютюнова фабрика, де випускали цигарки, мотор та планер. Під час Другої світової війни будинок було повністю зруйновано і на цьому місці вже нічого не було. Про те, що було на цьому місці, видно і на документальних кадрах, які було знято Довженком про звільнення нашого міста. На тому місці, де зараз стоїть триповерхова споруда, ми бачимо спалену вантажну машину німецьких частин. Вулиця Небесної, 6. Помилково цей будинок в реєстр проходить, що побудований у 56-му році. Це помилка. Діло в тому, що цей будинок було введено в експлуатацію напередодні 1 травня 1941 року. І навіть відомо перших жильців цього будинку. Першими мешканцями будинку були токар моторемонтного заводу «Готгрубер», столяр будконтори «Гефон», працівник швейної фабрики «Грін», нарсуддя третьої дільниці «Волков». Недовго раділи мешканці новому будинку. Розпочалася Друга світова війна. І відступаючи з нашого місця, в ніч з 9 на 10 березня 44-го року німці будівлю підпалили. В такому стані вона простояла до 1954 році. І тільки навесні 1954 року розпочалася реконструкція цієї будинку. Наприкінці 1955 року будівля була введена в експлуатацію. Це, до речі, була перша будинок в нашому місті, в якому для мешканців були всі умови. Тут був і туалет, і ванна, і вода. Тобто на той час це були великі привілегії для мешканців нашого міста. На цьому місці, наприкінці 19 століття, стояв одноповерховий будиночок.
власницею цього будинку був пан Дейнович, а орендував цей будинок пан Зозуля. Ну так як пан Зозуля за оренду брав 3 тисячі карбованців у рік, а платив місту 1000 карбованців в міст, то міська дума було прийнято рішення в 2011 році, і цей будинок йому в оренду більше не здавали. Тобто будинок після смерті пані Дейнової будинок перейшов у спадок до міської громади. На 1916 рік будинок був дуже в аварійному стані, і було прийнято рішення про його знесення. І тільки вже в радянський час цей будинок було остаточно знесено і на його місці побудовано оцю гарну споруду. Поряд з будинком Дейна свого часу стояв іще один будинок, якого він був власником. Так от, якраз у цьому будинку і знаходилась відома на той час аптека Казиміра Антоновича Калиновського. Це була дуже шикарна аптека, хочу вам сказати. Старше покоління, яке її пам'ятає, завжди згадують про те, що там дуже гарно було всередині убранство. І от ця аптека в ніч з 5 березня на 6 1951 року повністю пішла під землю. Це сталося внаслідок того, що під цією аптекою знаходиться багато підземних споруд. Наша розповідь зараз піде про будинок, який знаходиться на вулиці Небесної Сотні, 10. Зараз ви бачите, в якому стані знаходиться цей будинок. З ніч з 15 на 16 квітня 2016 року будинок загорівся і, на жаль, було спалено. Але стіни було не тронуті і вони стоять в такому вигляді, в якому вони були 100 років назад. Так от, у цьому будинку на початку 20 століття знаходився готель «Регіна». Помилково його в сучасних виданнях називають готель «Лондон». Діло в тому, що готель «Лондон» дійсно був на цій вулиці, але те, що в цьому будинку знаходився готель «Регіна», говорить на документи того часу. Власником цього будинку був пан Ракліс. У цьому будинку знаходились також Санкт-Петербурзький міжнародний банк знаходився. Тут знаходився малий театр. В радянські часи це був Червоний театр, а вже з 57-го року відомий для багатьох умовців – це кінотеатр повторного фільму «Хроніка». Під час німецької окупації в будинку знаходилися різні німецькі установи. І балкон, який зберігся, з цього балкону 28 серпня 1941 року перед німецькими частинами, які були вишукані по тодішній вулиці Радянській, виступав диктатор тогочасної Європи Адольф Гітлер. Вони прилетіли з другим диктатором тої Європи Беніто Муссоліні до нашого міста, щоб зустріти спільний парад німецьких і італіянських частин. Ну а так як той день пройшов дощ, італіянські частини не змогли своєчасно прибути на плац, тому Гітлер виступив перед своїми військами, і вони виїхали в село Ладижинку, де і зустріли там італійські частини. З 1930 по 1934 рік значна кількість приміщень у цій споруді була віддана під гуртожиток Уманського інституту соціального виховання. З 1934 року сюди перейшов біологічний факультет, а гуртожиток перейшов в інше приміщення. Через деякий час біологічний факультет почали називати природничо-географічний факультет. Після визволення нашого міста від нацистських окупантів природничо-географічний факультет знову повернувся у цю будівлю, де він знаходився до 1954 року. З 1957 року у цьому будинку знаходились різні установи районної адміністрації. І до цього часу вони знаходились тут до 80-х років 20-го століття. Вулиця Небесної Сотні, 12. У 1911 році власником цієї споруди був Борис Маркович Грінвальд. У цьому ж році тут орендував приміщення і електротеатр «Модерн». У 1914 році на місці електротеатру «Модерн» розмістився Уманський літературно-художній кружок. На цьому місці цей кружок проіснував до 1917 році. Коли розпочалися революційні події в колишній Російській імперії, тут також завирувало політичне життя. І тут розмістився Український політичний клуб. Що було під час окупації в цьому будинку, невідомо. Але відомо те, що до Другої світової війни у цій споруді знаходилася дитяча бібліотека. Після визволення міста від нацистських окупантів, тут з 44 по 45 рік був переговорний пункт, а з 1945 року тут знаходилось поштове відділення зв'язку. Після того, як у 1967 році було в центрі побудовано будинок зв'язку, будинок зв'язку перейшов у те приміщення, а сюди перейшов палац піонерів. У 1992 році будинок
піонерів став називатися будинком школяря. Двоповерховий будинок колишнього готелю було збудовано на початку ХХ століття. Тут з 1903 року знаходився готель «Брістоль». Власником цього будинку був пан Ольховський. По тому, де був цей готель, ми можемо бачити по тим балконам, які збереглися до нашого часу. А весь ансамбль цієї споруди був побудовано у період із 1954 по 1958 рік, коли в радянські часи йшла розбудова швейної фабрики. У 1922-му, 23-х роках, по 25-й рік, на другому поверсі в колишньому готелі знаходився штаб командира 2-го кавалерійського корпуса Григорія Івановича Котовського. Як би до нього не відносилось, але все одно він був у нашому місті і штаб його знаходився у цьому будинку. Свого часу його пам'ятник стояв напроти цієї будівлі у теперішньому сквері, який називається Алея Героїв. До речі, хочу всім сказати, що цей сквер з'явився у нашому місті ще на початку 80-х років 19-го століття. І він є найстарішим сквером нашого міста. Позаду скверу знаходиться будівля Василіанського монастиря. Серед уманців побутує думка, що під час національно визвольного повстання під проводом Максима Залізняка та Івана Гонти у цій споруді відбувалися події, під час яких було загинуло дуже багато учнів Василіанів. Зразу хочу сказати, що це легенда, яка не має ніякого відношення до дійсності. Діло в тому, що цієї споруди під час повстання на цьому місці просто не було. Монастир був дерев'яний і знаходився на території фортеці, де зараз у нас старий базар і завод «Мегометр». А ця споруда вже будувалася після повстання, і остаточне її завершення було закінчене у 1790 році. Ми завершуємо нашу подорож по вулиці Небесної Сотні біля обеліска Слави. Після визволення нашого міста 10 березня 44-го року на цьому місці, де зараз знаходиться могила, було поховано 19 воїнів, які загинули під час визволення міста від нацистських окупантів. У 1947 році над могилою було поставлено пам'ятник «Воїн-прапороносець». Пройшов час, і в 1967 році було розпочато будівництво обеліску Слави. 14 жовтня 1967 року відбулося перезахоронення із передмість солдатів, які були там поховані, у центральну частину нашого міста. До цього, я сказав, лежало 19 тут воїнів, а після того, як перенесли останки радянських солдат із Софіївської Слободки, з Вінгородського передмістя, на даний час тут поховано 53 воїна Червоної армії, які загинули при визволенні нашого міста. І 21 жовтня 1967 року було урочисто відкрито обеліск Слави і запалено вічний вогонь, який було привезено на той час із міста-героя Києва. На цьому наша подорож по вулиці Небесної Сотні закінчується і продовжимо її по вулиці Садовій.